Декілька днів тому в мережі з'явився допис Сергія Унгуряна, директора Богуславської центральної лікарні, про те, що в нашому медичному закладі проводяться операції по протезуванню суглобів. Виконує їх молодий лікар, ортопед-травматолог Микола Баюра. На сьогоднішній день зростає величезна потреба у кількості якісно проведених оперативних втручань з приводу хронічних захворювань суглобів. В нашій лікарні ми можемо проводити весь повний спектр оперативних втручань. Маємо для цього всі технічні можливості. І на сьогоднішній день працюємо в напрямку розвитку ортопедичної допомоги, а саме ендопротезування суглобів, крупних суглобів, кульшовий, колінний, плечовий. Сьогодні в нашій лікарні допомогу можуть отримати лише дорослі пацієнти. Ортопедія дитяча – це абсолютно інша галузь, яка потребує як кваліфікованих спеціалістів педіатричної галузі, так і специфічної хірургічної техніки, специфічної анестезіологічної допомоги. Ми займаємося лікуванням дорослих пацієнтів, так як хронічні захворювання суглобів, очевидно, виникають в дорослому віці. Хоча ми бачимо на сьогодні, що велика частка хворих звертається до нас вже в молодому віці. Тому стає не тільки важливим стає не тільки те, що ми можемо це робити, а можемо на сьогоднішній день якісно профілактувати, вчасно виявляти і допомагати відповідно. Микола Ігорович закінчив Національний медичний університет імені Богомольця. Пройшов інтернатуру на базі ортопедо-травматологічного центру Київської обласної лікарні, переймав досвід у відомих вітчизняних медичних світил. Завдячуючи всім своїм учителям Тарасу Михайловичу Петрику, Сергію Леонідовичу Дударю, Михайлу Васильовичу Грошовському, якими я провів більшу частину часу в інтернатурі і співпрацюючи надалі з ними, ми можемо допомагати якісно всім жителям нашої територіальної громади. Яка кількість пацієнтів за добу з травмами чи лікуванням звертаються саме до лікаря-ортопеда-травматолога? І чи залежить це від пори року? Протягом періоду моєї праці в цій лікарні щоденно приймаємо від 20 пацієнтів амбулаторно, плюс проводимо хірургічні втручання. Не можна виділити період пори року, коли збувається частіше травмування, тому що це більш стереотипний. Ми бачимо, що травми влітку трапляються не менш часто, ніж під час ожеледиці. І, як правило, ці травми більш суттєві, більш високоенергетичні, більш тяжкі в своєму лікуванні. Також варто відмітити, що ми займаємося доліковуванням пацієнтів, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, і будемо намагатися розвиватися в цьому напрямку і надалі. Хорошого лікаря, ортопеда, травматолога Богуславська лікарня має. А чи забезпечена сучасним медичним обладнанням? І щодо ціни на протезування? На сьогоднішній день ми маємо всі технічні можливості для проведення даних оперативних втручань. Цінова категорія залежить не від місця, де воно проводиться. Звичайно, є різні такі нюанси, але, на жаль, фіксатори і ендопротези, вони комерційні. Основна цінова категорія – це йде якраз за оплату цього протезу. Будемо мати надію, що розвиток галузі медицини дасть змогу в Україні виробляти власні ендопротези суглобів, власні ортопедичні фіксатори, які дадуть змогу, скажімо так, надавати допомогу всім, хто її потребує. Щоденно люди в Україні працюють тяжко, і, на жаль, є дефіцит знань у них самих про те, як попередити ці захворювання. Для цього ми знаходимося щоденно тут. Для цього кожен з жителів громади може звернутися на консультацію. Я зі свого боку буду намагатися найбільш очевидні, найбільш прості моменти доносити в соціальних мережах, щоб кожен зміг оцінити стан власного здоров'я і потребу в профілактиці або лікуванні вже. Більшу частину часу я особисто проводжу на роботі, тому мені було дуже приємно відчувати, що громада потребує медичної допомоги, а для цього необхідна якісна апаратура. Те, що ми маємо, це, скажімо так, низькоякісний рентген-апарат. Ну, він не для цього. Тобто це такий краєугольний камінь. Якісне рентген-обладнання допоможе і лікарям інших галузей. Але без цього не буде взагалі ні травматології, ні хірургії, нічого.